Сила кохання Феріхи. Восьма серія. Феріха, святковий столик твій. Отам. Феріха? Феріха. Це жарт? Ласкаво просимо, проходьте. Феріха. А це що? Шановні гості, наступна пісня спеціально для пана Халдуна і його чарівної дружини пані Салем на честь річниці їхнього весілля. Боже, помагай. І чому ти не сказала? Тоді давай на меню. Не серце свого боса. Я в батьковому клубі робив різну роботу. Я знаю, що це таке. Стривай. То це готель твого батька? Глянь. Сьогодні річниця весілля батьків Феріхи. Так. Знову дивуєш. Мені треба йти до них. Ти не могла вибрати інше місце для святкування? Чому ти досі тут? Це лише сьогодні. А твої батьки? Я сказала, що затримаюся. Інколи маленька, безневинна брехня може владнати багато проблем. Вітаю вас з річницею. Дякую. Як тобі тут? Уже звикла до роботи? Дуже дякую. Роблю все можливе, щоб не розчарувати вас. Ще раз вітаю. Дякую. Гарного вечора. Швидше. Швидше. Доню, мій чоловік ризає у маз. Його поранено. Де він? Де він, скажіть? Приймальний покій там. Дякую. Я не зрозуміла, де. Там? Ходімо. Готель дуже гарний. Рада, що сподобався. Ти вирішила відзначити день народження тут, отже знала про це. Я не знала, але чула. Рада, що все так. Ми нарешті змогли побачити твоїх батьків. У тебе вродлива мама. Ну? Коли
Коли ти нас із ними познайомиш? Не знаю. Зараз не найкращий час. До того ж, я працюю. Ну то й що? Ми не завадимо. І... Це забере найбільше 5 хвилин. Я б не хотіла прогавити таку нагоду. Але в них же річниці. Ти не знаєш, що таке працювати. Якщо під час роботи батько бачив зі мною друзів, він сердився. Це називається дисципліна. Ми з ними познайомимося іншим разом. То що ви замовите? Мамо, а тато одужає? Так, так, усе буде добре. Мамо, може поміряти тобі тиск? Принести води? Може чаю, ще чогось? Чого б ти хотіла? Краще подзвони сестрі. Ой, сироку, нічого страшного. Випиймо за прекрасну іменинницю. Красуне, що з обличчям? Ти просто подорослішала? Я цей день не забуду. Може, мені краще піти? Ні ж, ти мене не так зрозумів. Просто я... Нервуюся? Я бачу. Дивно, що ми тут зустрілися. Важко бути так близько до тебе і не могти торкнутися. Буде негарно, якщо я піду. Даруй, але ми навіть не розрізали торт. У цей незвичний день народження я порушу всі правила. Свято без торта. Ходімо звідси. Всі разом. Але торт готовий. Торт уже зайвий. Усе було дуже смачно. Можна рахунок? Звісно. Краще сядь, сиди собі. Смачного. Дякую.
Добрий вечір. Вітаю з річницею. Дякую. Це гарне місце. Сьогодні мій день народження. Ми святкуємо тут. Справді? Як мило. Ваш персонал? Гарного вам вечора, вибачте. Ой, Емір, я саме хотіла заплатити. Кораю, розрахуйся. Ти їх знаєш? Насправді ні. На все добре, Феріха. Моя сумочка! Тут вона, тут. Ми її взяли. Феріха, можеш іти собі. Якщо треба, я поговорю з паном Джиханом. Вже пізно. Дуже дякую. Омер, краще піди в їдальню. Хочеш їсти? Навіщо ти вкрав машину? Якби не це, тато був би з нами, він був би вдома. Піди на стужини, братика. Мамо! Мамо, що сталося з татом? Твого батька поранили. Його поранили у таксі. Він був у машині. У нього глибока рана. Він втратив дуже багато крові. Як він зараз? Омере! Омере, стривай! Зупинися. Добре, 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 добре. Пробач мені. Пробач. Все. Все, годі. Пробач мені. Я не піду. Твоя правда, малий. Це я винен. Це все моя вина. Моя вина. Ходімо. Ходімо до мами. Еміра. Усе добре? Ні. Ханде, здавай. Ходімо. Не треба, я сам про неї подбаю. Ні, я піду з вами. Ні-ні, я відведу іменинницю додому і потім піду. Добре? Раптом щось не так, дзвони мені.
Добре. Бувай, бувай. Все, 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 все. Ні, ні. Давай. Нічого, все добре. Все добре. Отак. Ти завжди будеш поруч. Коли мені буде зле. Коли я плакатиму, кричатиму, блюватиму. Ханде. Ханде, я... Ти... Лише ти поруч. Але ти не він. А він? Він з нею. Навіть зі мною він думає про Феріху. Вона вкрала мій день народження. Феріха завжди найперша. Її батько, її мама, її прекрасна родина. От. І він цим захоплюється. Емір. Годі. Годі. Перестань, ходімо вже. Ходімо. Дорогенька, де ти була? Мама шукала тебе кілька годин. Не відповідаєш на дзвінки. Думаєш, так можна робити, бо ти вчишся? Ні, так не можна. Не можна. Я поговорю з батьком. Або він, або я забиратиму тебе з пар. 11 година, а ми уявлення не маємо, де ти є і що ти робиш. Нічого не знаємо. Годі. Це через мене. Усі наші нещастя через мене. Це моя вина. Ти це знаєш. Мама знає. Навіть Омер знає. Тато теж знає. Навіть тато. А що, як тато... Сидь! З татом усе буде добре. Ти не зробив нічого поганого. Так, ти зробив щось не те. Але, Махмете, тато тут ні при чому. Ти сам. Ти зробив би це знову? Якби ми знали... Про наслідки ми не коїли б дурниць. Феріха, ти обманюєш себе. Я все зробив свідомо. І батько платить за це. Емір. А,
Пане лікарю, доброго ранку. Дай нам, Боже, гарних новин. Що з ним? Як він там? Доброго ранку. Сама прокинулася? Це ж треба. Я вже навіть звикла. А де пошта? Я замовляла журнали. Їх ще досі не принесли. Я дзвонила донизу, не відповіли. Чому? Їх немає вдома? Не знаю, навіть не уявляю. То в нас немає консьєржа? Я думала, вони розпестили Феріху. Та бачу, це заразне. Джансу, я не знаю. Я не дзвонитиму їм, щоб дізнатися, де вони. А якщо хочеш, подзвони Ферісі. Раптом у них сталася біда. Чому я маю їм дзвонити? Я не в настрої, щоб говорити з нею. Не буду. Тато вдома? Пішов. А! Джансу! Вгадай, хто минулої ночі був в готелі. Цікава компанія. Святкували день народження подружки Еміра Сарафоглу. Що? Вони підійшли до нас, привітали з річницею. А він дуже приємний хлопець. Тату! А куди він тебе вдарив? Тобі боляче, так? Краще помовчу, відійди. Як ти, серденько моє? Добре, Зера. Так. Не хвилюйся. Що каже поліція? Таксі зараз дуже пошкодили. І бачу, ти сильний. Боже мій, ми за тебе так хвилюємося, а ти говориш про таксі і Веселя. Знайшов про що говорити. Тату, там усе добре. З таксі нічого не сталося. Весель зараз у поліції. Ох, Риза, хіба нам зараз до квартири? Доню, йди додому. Візьми братика і йдіть. Тату, я не піду. Я буду з тобою. А хто допоможе мені з дорученням? Звісно, я. Допоможи, сестри. За дім відповідаєш ти. Одужуй швидше, добре, тату? Так. Синку, будь обережний. І тримай сестру за руку. Мамо, не тривожся. Я тоді тебе не послухався. На серці на мене. Я вночі не працювати. Слава Богу. Хвала тобі, Господи. Джансу, я збираюся до Тулін. Це довго триватиме. Ти мала мені подзвонити. Я була б там через 15 хвилин. Тепер ти цілий місяць будеш буркотіти. Чому не подзвонила? Чому мені не сказала? Кажу тобі, вони вже їхали, не розумієш? Які вже там 15 хвилин? А ти що, повідомила б, якби побачила їх одразу? Але якби ти подзвонила мені, я зустрілася б з ним учора ввечері. Джансу, ну, зустрілася б, що далі? Сфотографувалася б з ним. Що? Сфотографувалась? Це єдине, що я можу зробити з Еміром Сарафоглу – сфотографуватися? Як фанатка?
Я не можу бути його дівчиною. Ти все сприймаєш агресивно. Я вже навіть боюся з тобою говорити. Бо ти щоразу, як розкриваєш рота, намагаєшся образити мене. Не забувай про уроки і вимкни телевізор. Що ти сама і працюватимеш? Мій батько в лікарні. Як це? Він ночами працював таксистом, щоб сплатити борг Мехмета. Поранили ножем. Фаріха, ти серйозно? Як він? Він дуже погано. Тобі так зручно. Добре, слава Богу. Я подбаю про тебе. Пробач мені. Цього досить. Ти мала мені розповісти. Я вчора була вдома. Вчора була річниця, як Санемо крутила тата. Я сиділа вдома і нічого не робила. Якби ти подзвонила, я б приїхала. Ти була зі мною у лікарні, а я могла б побути з тобою. Це було не так, як у тебе. Ми довго чекали в коридорі. Немає значення. Я все одно приїхала б. Мені шкода, справді треба було подзвонити.